винувачують, що вони наживалися на волонтерській діяльності. А наскільки ми знаємо, тих двох людей це люди, котрі віддадуть остатню сорочку. За час волонтерства 30 машин привезли, передали Збройним силам України. Це просто годували безкоштовно тих годували безкоштовно біженців в музеї ідеї. Приклалися до найкращих починань. Стільки груба провокація. Люди, це не люди, котрим потрібно гроші, щоб от таким отим вони собі заробляли на життя. Це є насправді скоріше всього просто показова річ для того, щоб показати, що вони можуть якимось чином контролювати те, що хоче робити громадянське суспільство тут у Львові і в Україні. А насправді громадянське суспільство не потрібно контролювати, а дозволити йому контролювати державу, на мою думку. Тому отаке судилище. Комусь не вигідно. Комусь не вигідно, ніхто боїться волонтерського руху, боїться неконтрольованих рухів і хоче все тримати по своєму. Я знаю його як львів'янин, і як товариш, і як колега за фахом. На мою думку, правоохоронні органи в першу чергу повинні були б займатися відділенням криміналу від людей порядних. Якщо вже вони задалися питанням, то вияснити, хто такий Олесь Дзиндра і які в нього можуть бути мотиви, чи це взагалі реально, щоб він займався тим, в чому його звинувачують, займе не більше 15 хвилин часу для людей, для яких це є професією. Збирати інформацію, сортувати і робити висновки. Тому подив тим більший, що це для професіонала не складе проблеми. Це людина, яка на виду, вона формує, як я вже казав, моральний клімат в суспільстві. Це є моральний авторитет не тільки для Львова, для всієї української спільноти. Це замах на совість України. І взагалі нагонка, яка йде зараз на волонтерів останні місяці, а це спостерігається по всій країні, це є обурливе, тому що на волонтерах вже 9-й рік тримається додаткова допомога. А спочатку це була взагалі повна допомога армії, поки ще країна не чухалася навіть на початку 14-го. І руйнувати цю систему – це просто є антинародна акція. І ми протестуємо.